цей чудовий недільний ранок, коли тепле літнє сонце так яскраво освітлює і ніжно зігріває нашу землю. Прийшовши в Дім Божий, перше всього хочеться прославити Його. Тому давайте від усього серця скажемо: слава Богу! Слава Богу, народ Божий! Господь дарував нам цей день. Одна із цілей церкви – це прославляти Бога, це поклонятися Йому. Ми поклоняємося Йому, не роблячи поклони до землі, хоча іноді ми поклоняємося і нашим тілом. Але навіть не в тому головна ціль. Ісус Христос сказав, що правдиві поклонники будуть поклонятися мені в Дусі і в правді. І таких поклонників шукає собі Господь. Я вірю, що ми є такі поклонники. Ми поклоняємося Богу, коли ми оспівуємо Його. Ми поклоняємося Йому в наших молитвах. І давайте зараз сердечно поклонимося Йому. Прийдемо перші ці молитви, попросимо благословіння, прославимо Його за те, що сьогодні Він вірний своїй обітниці, Він своїй церкві. Молимося. Алілуя, слава Тобі, наш Бог, слава Тобі. Слава Тобі, слава Тобі, алілуя, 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 слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, алілуя, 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 хвала, хвала Тобі, Батьку Небесний, хвала Тобі за любов Твою, хвала Тобі за любов Твою. Ми, як церква Твоя, як народ Твій, прийшовши в дім молитви, хочемо перше всього поклонитися Тобі, поклонитися в Дусі і правді, поклонитися новозавітнім служінням. Слава Тобі, Господь Боже, за те, що Ти зробив нас служителями нового заповіту, служителями не букви, а Духа. Слава Тобі, слава Тобі. Благослови сьогодні народ Твій, який зібрався. Прийми нашу хвалу, прийми наше поклоніння і благослови нас. Зігрій нас своїм теплом, своєю благодаттю. Як Ти нас зігріваєш цим сонечком, благослови нас. Благослови нас, Отець. Благослови молодь, яка сьогодні буде служити разом з нами. Благослови кожного на цьому місці. Хай ім'я Твоє буде прославлене в Твоєму народі. Амінь. Ви знаєте, одне із призначень церкви – це приносити радість і приємність один одному. Їду я сюди, в Рентоні, під'їжджаю до Стапа, справа їде американець, старший, приїхав перший, посміхається і пропускає вперед. Приємно, правда? Ми можемо приносити приємність один одному, коли ми вітаємося, коли ми посміхаємося один одного, коли ми благословляємо один одного. Тому давайте спочатку повернись до свого сусіда, скажи: будь благословений, я благословляю тебе в цей ранок. Це чудово, це приємно. Дорогі брати і сестри, приємно бути разом з вами. Певний час я не маю такої можливості бути з вами на цьому місці, але сьогодні Господь знову дарував мені цю приємну можливість. І хочеться прославити разом з нашого Господа. Пісня, яку ми хочемо заспівати, називається так: «Уся земля хвалу співа». Дійсно, природа в нас славить Господа. І як важливо для нас, вінця творіння Божого, також нашими словами, нашими ділами, нашим єством прославляти того, хто достойний усієї хвали і усієї слави. Вся земля хвалу співа, лише для тебе добрий Бог. Всьому всесвіті нема подібного тобі, Господь.
найкращий, ніж будь-що у світі. Нема подібного тобі. Ти наш Господь, царюєш ти навіки. Ми піднесем тебе в хвалі. Небеса тобі співа, святий, святий. Вся земля тобі співа, достойний ти. Все творіння вітає, вовіку мій Господь, благословений Творець цього, благословений Бог, Творець цього. Спіть престола Твоєго, жива вода тече для всіх. Отай наблизитись, Господь, щоб почерпнуть багатство їх. Хай Твоє світло наповня всю землю, Твоя присутність хай прийде. Твоя слава знов з'явилась людям, щоб прославляли всі тебе. Небеса тобі співа, святий, святий. Вся земля тобі співа, достойний ти. Все творіння вітає, хвалу тобі. Благословенний Бог, Творець всього. Небеса тобі співа, святий, святий. Вся земля тобі співа, достойний ти. Все творіння вітає, хвалу тобі, Господь. Благословенний Бог, Творець всього. Відходить кудись усякий мій страх, Ісус. Тут Твої слави, Тобі неважливі заслуги мої, перед Богом любові кладу я вінці лиця. Тут Твої слави, we'll be right back.
Ми
віддаємо всю хвалу Тобі, наш Всевишній Господь, халілюя. О Боже, Господь, наскільки це велично, наскільки, Господи, це прекрасно, коли Ти в своїй присутності, Господи, приходиш, Боже, до нас, коли наші серця, вони починають переповнюватися миром, який можеш дати тільки Ти. Коли ми сповнені радостю, яка тільки приходить від Тебе, Господь. О Боже, благослови нас сьогодні, Боже, тому що, Господи, якщо Ти, Боже, не є присутній, Господь, Боже, коли, Господи, Ти не наповнюєш нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господь, Боже, Господь, тоді, Боже, це просто, Господь, спів, це просто проповіді, але коли Ти торкаєшся, Господь, то дійсно ми переживаємо Тебе, Твою близість, Господь, і тому я прошу Тебе, нехай, Господи, Твоя близька присутність буде сьогодні на цьому місці, Господь, торкайся наших сердець, Господь, говори сьогодні до нас через співи, говори до нас сьогодні через проповіді, Боже, і благослови, щоб наші серця були відкриті до того, що Ти хочеш сказати нам, Ісус, будь разом з нами, наш Боже, і благослови нас. Тобі нехай буде слава і хвала. Наш Бог Ісус. Амінь. Можете займати свої місця.
Всі ми знаємо, пам'ятаємо, напевно, що майже місяць наша місіонерська група, це в основному наша молодь, двома нашими служителями, вони були в місіонерській подорожі. Зараз вони трошки нам розповідають. Саша, брат Сергій, де ти в нас? Брат Сергій, будь ласка, вони відео трошки покажуть нам, слайди, можливо, чи відео. І ми порадуємося разом з ними. Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, дуже приємно. Я так, можливо, цього не дуже оцінюєш, коли ти завжди в цьому знаходишся. Але коли, ну, якщо, скажімо так, в загальному, інколи ми маємо якісь речі, чи маємо якесь спілкування, чи... І потім, коли ми втрачаємо це спілкування, і потім ти починаєш якби, ну, цінити цим. І одне, що якби, ну, знаєте, привик, кожну неділю ми приходимо в церкву, і тут так добре, ми один одного знаємо. Але коли ми поїхали в Україну, то ми працювали в більшості серед людей, які не знають Господа. 5 сел або 5 місцевостей, де ми працювали, там немає протестантської церкви. Люди, можна сказати, не знають про Бога. І ти так знаходишся серед цього суспільства, і інколи навіть не знаєш, не можеш знайти собі слова, як їм правильно пояснити, як їм правильно розказати. Так, здається, що ти все дуже добре знаєш, вроді би і трошки і вчився, але коли... От люди задають тобі питання, над якими ти ніколи не задумувався, то стає цікаво. І тому, знаєте, воно дуже добре нам було поїхати і говорити людям про Бога, але також само, наскільки приємно знову бути там, де тебе розуміють, де ти з людьми є в єдності, тому що ми поєднані нашим Господом Ісусом Христом, і де ти знаєш істину, люди знають істину, і ми разом поділяємо те, в що ми віримо. Але в Україні, як я сказав, трошки ситуація виглядала по-іншому. Ми приїжджали в місця, люди не, ну, так знають про Бога, але не знають Бога. Спочатку ми почали працювати в Донецькій області, ми почали з міста Вугледар, ми там були в минулому році. Після ми були в ПГТ Владимирівка. За неї трошки сьогодні більше скажуть, тому що, я думаю, ви більше за неї знаєте. Це саме та місцевість, де в минулому році відкрилася церква. І слава Богу, там церква є, ця церква діє. Але так, в той же самий час, коли ми працювали в Владимирівці, ми працювали і в селищі Причистовка. Це нове селище, воно не нове селище, але нове для нас, де ми почали працювати. І молимося, щоб там також утворилася групка людей, щоб там утворилася церква. Після Донецької області, де ми попрацювали приблизно 2 неділі, трошки менше, ми відправилися в Миколаївську область. Там ми спочатку провели 3-денний кемп в Новопетровці. Вам також, напевно, ця назва вже знайома. Ми там були минулому році. А потім 2-денний кемп в Калинівці. По вечорах ми їздили ще в інші 2 села, і останній день в Миколаївській області ми зробили таку євангелізацію в місті Снігурівка. Дуже пройшло багато дітей, дуже гарно пройшов час. Ну, а після наша група, ми працювали вже в Хмельницькій області, також де провели один табір. Загалом, от ми в більшості працювали з дітьми, але вранці, а ввечері в нас було таке євангелізаційне служіння для дітей, для батьків. І було дуже благословений час. Я думаю, відео, яке ми зараз покажемо, воно вам більше трошки розкаже. Так просто для статистики хочу сказати, що десь приблизно в цьому році Бог дав нам можливість працювати десь з 1000 дітей. І це велике благословення, щоб і велике дяка Богу, що Бог дав нам хоч якось сприяти на судьби цих молодих людей. І зараз ви побачите відео, будь ласка. Like the frost on a rose,
Приветствую вас, дорогие друзья! Мы сейчас находимся на нашем первом лагере евангелизационном в городе Угледар. Мы занимаемся с детьми от 5 до 15 лет, проводим много игр. Тут очень сильно интересно и для наших наставников, многие из которых приехали из Америки, из Западной Украины. Тут и местные ребята нам помогают. И вместе мы делаем дело Божье. Наша цель, щоб кожен чоловік мав лічне отношення з Богом, щоб тут ми показали їм світло, посвідчили, і щоб кожне дитя, вони покаялись і прийняли Ісуса як свого лічного спасителя. Братя і сестри, ваші місіонери, яких ви сюди послали, благословили. Вони зараз тут активно трудяться, роблять Божу роботу. Ми вам дуже вдячні за це. Це все для слави Божої, для спасіння людей. Ці діти, ніхто з них вже не буде нас називати сектантами, бо вони переживають Божу любов на собі. Ми вам дуже вдячні. Я думаю, ми віримо, що це буде не напрасно, що це слово, яке тут сіється, воно произросте і дасть плод Господу. Хай вас Бог благословить, дуже вам дякую. Табір приїхав, дуже добре приїхали люди. Вони справді допомагають, вони нам більше відкривають про Бога. Ми віримо більше в Бога, що Він є, і ми дуже раді, все село, всі раді, що приїхали в цей табір. Я тут більше всього понравилось, тому що можна на батутах приїхати. Тут всякі розвлечення. І от це мені іменно подобається. Переживати велику радість в нашому серці від того, що бачимо, як і діти, і дорослі, які, по суті, не чули такої звістки про Ісуса Христа на доступному рівні, вони можуть приймати це слово і бачимо результати. Ми бачимо переміни в їхньому житті і вони з великою радістю чекають, коли б ми ще приїхали. Тому ми просимо, щоб ви благословляли всіх, хто трудиться в цьому напрямку. Будинок молитви, приміщення, яке вже придбано, яке потребує для того, щоб зробити ремонт, реконструкцію, і щоб тут була церква живого Бога. І сьогодні проходила ця евангелізація, було немало людей, і вони були такі відкриті, і дякували нам за служіння, за свідоцтва, за слово. Так що ми віримо, це добрий початок, добра справа, добра праця. Хай Бог благословить наших місіонерів і всіх, хто робить якийсь вклад в цю справу. Я благодарен тим, хто приймає участь в тому, щоб ребята
с Америки прилетели сюда, к нам, на восток Украины, и проводили эти лагеря. Я вижу в этом большое благословение. Сегодня Бог, Он открывает двери, но через такое молодежное служение, служение детям. И я благодарен всем, кто это понимает, кто разделяет это видение и имеет часть в нем. Спасибо огромное вам, которые помогли нам сделать это, поучаствовать финансово, и спасибо тем, кто молится за нас. Пускай Господь обильно вас благословит. Еще раз хочу вам щиро подякувати, и хай вас всіх Бог благословить. Слава Богу, брати і сестри. Дуже приємно бути в нас в церкві вдома. Я теж мала можливість бути на Україні на ці поїздки, і дуже вдячна Богу за це. Цього року, як бачите, ми мали можливість трошки більше таборів провести і багато більше дітей розказати їм про Бога. Не тільки принести їм радість і дати їм можливість попригати і все інше, але те, що ми теж могли вкласти труд, щоб сказати їм про Бога з їхніх молодих років. Одне, що впало в моє серце, це як ми приїхали в Новопетровку, то ми вже цей другий рік туди їздимо. І як ми зразу приїхали, то ця головна тітя каже, що якби вони не дуже знали, що ми будемо, то каже, ми не знаємо, чи діти зберуться, бо приїжджали другий табір тиждень перед вами, і діти не зібралися. Але ж другі діти якби передали один одному, і десь до 12 годин вже збиралось багато дітей, а на другий день вже два рази більше прийшло дітей. Це слава Богу. І також, як ви бачили, там один хлопець, який звати Стас. Це велике свідоцтво про нього, тому що там того року він якби покаявся, і вже цього року він міг служити разом з нами. Те, що ми бачимо, що плоди є все одно, але ще багато праці, тому що треба, щоб постійно хтось з нею працював, з цими дітьми і з молоддю там. Але я ще хочу дуже вам всім подякувати за те, що ви підтримували нас, тому що навіть переліти, навіть все було благословено. І це не просто так. Ми можемо подумати, що це просто так, чи це нам повезло, якби. Але ми знаємо, що це із-за ваших молитв, що ви молилися, що ви благословляли нас. І за все дякуємо Богу і вам щиро за ваші підтримки. Хай Бог благословить. Перед вами зараз частина нашої команди. Нас з США вилетіло 15 людей. Але Бог нас благословив. В Україні багато братів-сестер до нас приєдналися. Наприклад, в Донецькій області з нами нас було разом 40 людей, в Миколаївська область 30 людей. І в Хмельницькій також багато до нас приєдналося. І зараз ми хочемо заспівати для вас пісню «Вся земля так довго на цей день чекала», яка говорить про те, що земля чекала на той день, коли прийде свобода в Україну, і в Україну почнеться проповідуватися Слово Боже. І сьогодні є ця свобода, і слава Богу, що Господь дає нам використовувати цю можливість, щоб звіщати Його Слово. Слава, Ісусу слава,
співає вільна Україна. Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани. Він достойний слави, наш Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава. Лунає пісня над силами Дніпра, Ісусу слава, Ісусу слава. Співає вільна Україна, Ісусу слава, Ісусу слава. Згунає пісня над силами Дніпра, Ісусу слава, Ісусу слава. Прийміть благодарність церкві Твердое основання з Еврита. Наш пастор є Една Тьокін. Може, ви слышали радіо МВ. А от з нашої церкви почалось радіо МВ. Я там теж несу молодіжне служення. Дуже благодарний команді, що взяла мене з вами на Україну. Довгое время я искал теж своє определення і постійно молитвою. От я, Бог, пошли мене. І от виходить так, що я поїхав на Україну, пережил очень большое благословение и хотел просто посвидетельствовать то, что я там видел. Там культура другая. Получается так, что дети в основном неверующих родителей. Там практически верующих родителей вообще не было. Многие из детей вообще первый раз слышали про Бога, про Иисуса. И вот, да, они видели фан, они видели вот, вот эти батуты, они видели стеклу эту вату. Но в конце этого дети сильно к нам были открыты, очень близкие были. И вот было так, что такие были моменты, что они со слезами на глазах просто мне говорили, что я не хочу идти домой. Дома меня ничего не ждет, там только зло, там папа ругается, там мама наркоманка. И говорит, у меня нету надежды, куда мне идти? Меня дома даже не кормят. И я смотрю на это дитё, и это сильно касалось моего сердца. Почему? И много из нас, мы здесь в Америке сидим, не то что сидим, а мы ищем свое предназначение. И я зачастую много так же думал, что вот может куда-то поеду, там какую-то проповедь, что-то скажу. Но здесь это маленькое дитё, оно со слезами на глазах говорит, что у меня нету надежды. Я говорю ему, нет, у тебя есть надежда. С другой страны, с другой точки мира Бог призвал меня сказать тебе, что Он тебя любит, что есть надежда, что Он про тебя не забыл. И это имело большую силу и вселяло большую надежду. Бог касался не только детей, не только дети каялись, не только они призывали Иисуса в свое сердце, они были очень щирые. Но был такой еще момент, где Бог сильно коснулся одну старшую женщину. Мне стало плохо, мы когда делали евангелизацию, мне стало плохо, я отошел в сторону просто подышать воздухом. Подходит ко мне женщина и говорит, вы зачем научили мою дочь молиться? Говорит, я имею большую очень обиду на Бога, говорит. Она мне говорит, что Бог меня оставил в приюте. Я молилась годами, и меня никто не взял. Говорит, и теперь у меня жизнь не сложилась. И говорит, просто некрасивыми словами начала на Бога говорить, на меня. Говорит, я вам сейчас буду сильно помешаю, говорит. Я сейчас всех здесь разгоню. Ну, я ей сказал, что Бог силен, говорю, и Он силен спасти тебя. И на этом я ушел. И смотрю, она еще перед тем, как я ушел, она говорит, никогда в жизни я не пойду на вашу евангелизацию. И я так сильно меня побудило за нее молиться. Я просто думал, Бог, почему это все? Почему она такая злая? Сделай что-то и в нее жизнь. И я смотрю, проходит где-то 5-6 минут, она приходит и села на евангелизацию сзади, на задней скамейке.
И когда брат один, который покаялся, свидетельствовал, и он делал призыв к покаянию, я смотрю, как у него наворачивались слезы. И такой обозленный на Бога человек, который полчаса назад говорит, что я вам сейчас все здесь разгоню, все помешаю. Она вышла на сцену и покаялась, и молилась молитвой покаяния. Слава Богу! Бог, Он живой. И может кто-то из вас еще, может с молодежи не нашел свое призвание. Молитесь. Молитва такая, что вот я, Бог, пошли меня. И Бог вас тоже пошлет. И Бог откроет двери, и вы тоже сможете послужить. И в этом всем большое благословение, очень большой смысл жизни и очень большая радость. Слава Богу! Прийде він,
дітей своїх. Забрати прийде він дітей своїх. Слава Богу. Слава Господу. Я ще маю декілька хвилин виділено нам часу, і хотілося б його якісно використати для слави Божої. І у нас сьогодні таке місіонерське служіння. І ціль місіонерського служіння – це перше – показати відповідальність церкви за долю цього світу, яку Господь положив на нас. Друге – це побудити бажання рухатися в ім'я Ісуса Христа. Да, Господь сказав, що ідіть, ми не маємо права, так знаєте, інертно або зупинитися, але іти і звіщати цю добру новину про спасіння в імені нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Давайте будемо це робити. І також третє – це віддати славу і подяку тому великому Богу, що Він удостоїв нас, рабів нічого не значащих, бути учасником цієї великої справи спасіння роду людського. Ви знаєте, що насправді я дуже вдячний для всіх вас, і подяка або вдячність – це хороша якість. Я думаю, що не буде зайве ще раз подякувати всіх вас, тому що це все спільна наша праця. Ваші молитви, ваша підтримка, ми щиро вам за те вдячні. Я дуже також вдячний Господу за нашу молодь, знаєте. Вони були дуже дружні, згуртовані і працьовиті. То було нелегко, тому що сотні дітей, і з ними з самого ранку, з 10-ї години, табір до 3-ї години, на сонці. То не просто з дітьми, які з невірших сімей, різні діти. І з 3-ї години до 6-ї години – це час для того, щоб чуть-чуть підкріпитися і йти в місто чи в село запрошувати людей на євангелізацію. І з 6-ї години вечора і часто до темна ми проводили служіння, де розказували людям про нашого Спасителя. Але, не дивлячись на ці всі труднощі, Бог дав для нас силу виконати те, що ми запланували, і мати радість від побаченого того, що люди віддавали своє життя для нашого Господа. І я хотів би поділитися однією думкою із Слова Господнього. Це Післання до Римлян, апостол Павло в 10 розділі написав такі слова з 9 віршу. «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірити у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо для праведності, а устами і сповідаємо для спасіння». І сповідувати своїми устами – це так важливо, і воно має зв'язок із нашою вічністю. Тому що так каже Слово Господнє. Устами і сповідуємо для спасіння. Не дивлячись на те, що ми живемо в Америці, і, можливо, не всі можуть поїхати на місію, ми повинні це робити. Тому що це як дихання. Коли ми читаємо Слово Боже, слухаємо проповіді, молимося, маємо цей зв'язок з Господом, ми вдихаємо, коли ми свідкуємо про великого Бога, про те, що Він зробив для нас, ми видихаємо. Ми не можемо постійно вдихати. Ми повинні дихати рівномірно, правильно і для слави Божої. Тому хай ось ці вірші і Слово Божого, вони неначе апостола Павла будуть заставляти нас говорити так само, як він колись говорив в Післанні до Коринтян. Бо коли я звіщаю Євангелія, то нема чим мені хвалитися. Бо це повинність моя. І горе мені, коли я не звіщаю Євангелії. Це сказав чоловік, який зустрівся особисто з Ісусом Христом. Який бачив те вічне і непереходяще, що він не міг описати своїми словами, що Бог приготовив для тих, хто полюбили Його. І він зрозумів, наскільки це важливо, наскільки дорога кожна душа в очах Господніх.
І на закінчення я читаю одну цитату із книги короля проповідників, з його проповідей. Це Чарльз Сперджен написав такі слова. Якби існував тільки один чоловік, що не любить Спасителя, і якби він жив у сибірській глуші, і якби перед тим, як він навернувся до Господа, була б необхідність в тому, щоб усі живущі на цій землі мільйони християн повинні були б поїхати туди. І кожен з них умоляв би його прийти до Ісуса, то це вартувало всіх вкладених затрат та ревного труда. Якби ми повинні були рік за роком проповідувати тисячам людей, і при цьому не спасли б нікого, крім однієї душі, то ця душа була повною нагородою за наші труди, тому що душа безцінна. Ви можете сказати амінь? Якщо, можливо, хтось є, хто скептично відноситься до цих слів, то підставте замість слова «душа» своє ім'я. Брати і сестри, я побував знову на кладовищі через 20 років приблизно, після того, коли я стояв і плакав за моїм другом дитинства, якому мені не вдалося засвідкувати так, що він покаявся і увірував. І де біля кришки закритого гробу я плакав і обіцяв йому, обіцяв вічному Богу, що я не буду мовчати. І знаєте, я знайшов той пам'ятник, на якому надгробна плита, і на ній була така постать молодої людини, і був такий надпис, що ніхто не міг тебе спасти. І знаєте, хоча був той, хто його спас, хто віддав за нього своє життя, але сьогодні ця відповідальність, вона на тобі і мені. І в мені обновилися ті бажання і ті почуття, щоб знову далі йти і проповідувати Євангеліє, тому що я розумію, що Толіка уже ніхто звідти повернути не може. Друзі мої, поки є час, ми повинні його використовувати. Знаєте, в Америці, можливо, не всі знають англійську мову, але є за кого молитися і є кому святкувати. Це наші діти, онуки, скільки наших молодих людей, які уходять з цього життя, не пізнавши Бога, в ранньому віці, друзі мої, є кому святкувати. Особливо ви, молодь, вам Бог дав цей привілей знати цю мову, святкуйте, не мовчіть. Якщо устами своїми будете ісповідувати ім'я Господа, то спасетеся. І будете мати велику нагороду. Тим, з ким ви навчаєтеся, працюєте, говоріть. Тому що Бог цю відповідальність поклав на всіх нас. Щиро дякую за увагу. Хай Бог всіх благословить. Амінь. Слава Богу. Хочем заспівати пісню, так називається по-англійськи пісня «How Majestic». І слова приспіва беруться від 8-го псалма, так каже «O Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth». І ця пісня так говорить про який великий Бог є. І тут є такий призив, щоб ми прийшли і подивилися на Божу славу і Його велич. Ми ж знаємо, що ми ж грішні, ми бідні грішники, і Бог святий. І ми ж, як ми можемо прийти перед Богом? Якщо ми по-своєму так прийшли, то ми просто впали, ми мертві, бо Бог святий, а ми ні. Ну, через Ісуса Христа, за те, що Він помер за нас і воскрес, то ми можемо приходити до Бога і дивитися на Його велич і славу. Sisters raise
raise your hands in praise. Lift your hands, taste and see all He's done. Heaven to earth has come. Father, shout the victor's cry. Brothers, feast upon His life. Joy has dawned, death has been overthrown. Mercy is on its throne. O Lord, our Lord, how majestic is Your name in all the earth. O Lord, our Lord, how majestic is Your name in all the earth. Sinners, come behold Your King. Sufferers, rise with hope and sing. All is well, mercies are new this day. Burdens all met with grace. O Lord, our Lord, how majestic is Your name in all the earth. Majestic is Your name in all the earth. All helpless, all secure, all hopeful and all broken, all thankless and all poor, all peaceful and all violent, all fearless, all afraid, all angry, all rejoicing, all doubting, all assured, all joyful and all mourning. Come gaze upon His glory. Come receive His love and mercy. His grace declares His glory. Буде служіння нашими фінансами. Я думаю, що до того ми зараз вже підготовлені, після цього, що ми побачили. І оте все, що ви бачили сьогодні, ці батут, горки, інші обладнання, які треба було придбати, на яких потрібно було фінанси, це ті інструменти, за допомогою яких ми могли, або група могла, притягнути дітей, а діти вже привезти своїх батьків.
Так робиться евангелізація, і на все потрібно фінанси. І тому зараз ми також ім'я Господнє будемо жертвувати, як Господь нас розполагає. Бо Бог нас благословляє, і ми маємо благословляти Бога. Благословляти з нашого маєтку, служити Йому з нашого маєтку і з нашого всього того, що Господь нам дає. Зараз загальним співом співаючи, давайте ми встанемо, і наші ашері для нас послужать. Хвала тобі, о Боже мій, великий цар небес землі, все підкоряється тобі на небесах і на землі. Аллилуйя Тебе, Господи, слава Тебе за чудные дела, которые Ты творишь в сердцах людей. Самое большое чудо, Господи, что Ты открылся каждому из нас. Я благодарю Тебя, Господи, за это возрождение, за спасение. Я благодарю, что Ты каждого из нас нашел в этом мире, простил, омыл своей кровью и назвал своим. Слава Тебе! Благодарю Тебя за это свидетельство, за семью Саши, что Ты употребил, Господи, его в служении, в труде, для того, чтобы приобретать души для Тебя. Нет более ничего ценного в нашей жизни, чем кого-то привести к Тебе, мой Господь. Слава Тебе! Воздай ему за это! Воздай его семье, Господи, тем братьям, которые трудятся на Урале, в Сибири, на Дальнем Востоке, в центральной части России. И конфликт, который произошел между Украиной и Россией, Господи, чтобы не затмил
труда Твоих служителей. Господи, просим Твое благословение, да и зальется дождь благодати на Украину. Да прекратится кровопролитие на Украине. Господи, помилуй страну, помилуй народ Украины, Господи, чтобы не было бед, а чтобы Слово Твое распространялось, и многие находили спасение. Благослови нас здесь, Боже наш, в дальнейшем нашем служении. Благослови, Господи, Слово, которое Ты приготовил для нас. Помоги нам принять с благодарностью и славить Тебя, нашего Бога, Отца, Сына и Духа Святого. Аминь.
Шановні присутні, сестри і брати, мир вам. Царю царів, Господу господствуючих і пану над всіми панами. Слава! Якби я вас питав, в чому зміст вашої християнської віри, яка ціль, яка мета вашої віри, що би ви відповіли? Молодь, діти, для чого ви ходите на зібрання? Яка ціль вашого служіння Богу? Діло в тому, що в християнській вірі є основні речі, є другорядні. Другорядні теж важливі, але деколи так виходить, що ми забуваємо про мету, про ціль, яку поставив для нас Господь. І тому я хотів би сьогодні про одну із цілей, які поставив для нас Господь, порозмишляти з вами. Спочатку вступ розкажу приклад. Напевно, ви чули такий приклад, коли один чоловік вчився стріляти із лука, і в нього такий був бек-ярд, і він виходив в свій дерев'яний забор, вистрілить, підходить, намалює мішень, і він завжди попадав в яблочко в 10. І якось сусід за цим наблюдав, за цією стрільбою, і каже: слухай, сусіде, ти об'ясни мені, що в тебе там робиться, я щось не можу зрозуміти. Та каже: вчуся стріляти із лука. Він каже: ну, навчання не так повинно робитися. Спочатку ти вішаєш мішень, а потім ти стріляєш. Він каже: ти, сусіде, нічого не розумієш. Діло в тому, що я так ніколи в ціль не попаду. А так я завжди попадаю в ціль. В релігійному житті також є такі моменти, коли ми займаємося релігійною суєтою. Ну, всі так роблять, і я роблю. Куди всі, туди і я. І якщо щось в нас виходить, ми кажемо: іменно цю ціль я вибрав. Щось вийшло. Тому сьогодні я хотів би про серйозну таку тему, про ціль, яку поставив для нас Господь. А перед тим, разом з вами ми прочитаємо текст із Священного Писання. Це буде Матвія, 17 розділ з першого віршика, але трошки контекст розірваний, то 16 розділу я візьму один віршик. І так, Матвія 16, 28, і переходимо в 17 розділ з першого віршика. Каже Христос: по правді кажу вам, що деякі з тут приявних, що не скуштують смерті, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм. А через 6 днів забирає Ісус Петра і Якова, і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними переобразився, обличчя його, як те сонце, засіяло, і одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля, і розмовляли з ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю отут три шатра. Для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Ілії. І як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос з хмари почувся, що сказав: це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайте. А почувши, попадали учні долі лиць і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: уставайте і не бійтесь. Звівши ж очі свої, нікого вони не бачили, окрім самого Ісуса. От до цього місця. Там, де ми жили, велика частина християнського світу сьогодні згадує таке свято, як Спаса. Кажуть: яблучний, фруктовий Спас, преображення Господнє. Я хотів би сьогодні трошки торкнутися преображення Господнього, але центральне я хотів би сьогодні говорити про преображення християнина. Одна із наших церков, вірніше, одна із наших сестер їхала в церкву на зібрання із села. Їхала в маршрутці, і там сидів молодий чоловік, і вона заговорила з ним і каже: слухай, я їду на зібрання, можеш ти зі мною поїдеш? А він каже: ні, це не для мене. Чому це не для тебе? Він каже: я коли трошки ще підросту, то я хочу стати кілером.
Вона каже: «А ти знаєш, що кілер – це той, що вбиває людей, це ж погано». А він каже: «Нічого страшного, то в мене буде така професія». Правда заключається в тому, що ми стаємо тим, що ми чуємо, куди ми дивимося, що ми їмо і з ким ми дружимо. Цей молодий чоловік наївся фільмів, муві, набачився, і він рахує, що це норма життя. Ісус Христос преобразився. Переображення – це грецьке слово, і воно для нас, щоб було зрозуміло, це значить, що він змінився. Це раз. І друге, він прийняв інший вигляд. Кажучи про Ісуса Христа, учням завжди було добре з Ісусом Христом. І я декілька текстів хотів би вам перелічити. Послухайте, про що говорить Слово Боже. Учні кажуть: «Добре нам тут». Учням завжди було добре. Але в цей момент вони пережили щось надзвичайне, тому що Царство Боже прийшло в силі. Ісус Христос йде, розмовляє з учнями, вони не розуміють, хто то такий, а потім вони кажуть один одному: «Чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас на дорозі?» Серце палало, коли Ісус спілкувався з учнями. Люди, які зустрічали з Ісусом Христом, всі дивувались словам благодаті, що линули з уст Його. Бачите, який наш Ісус Христос? Біля Нього було добре. Через Нього виливалась благодать. Ті серця, які потухли, які були в такому подавленому стані, коли вони навіть не знали, що це Він, вони заговорили з Ним, воно загорілось і запалало. Навіть вороги, які прийшли, щоб піймати Його, щоб зробити Йому якусь біду, написано, що вони свідчили про Нього: «Чоловік ще так ніколи не промовляв, як оцей чоловік». Біля Ісуса було добре. Але коли прийшло преображення, ще стало краще. І я от думаю собі, сестри, брати, свято преображення, чи ми згадуємо про преображення, чи добре в нашому середовищі нашим близьким, чи добре нашим сімейним людям, чи добре в церковному плані, чи добре там, де ми вчимося, чи добре там, де ми працюємо, тому що це є приклад Ісуса Христа. Апостол Павло, який був натхнений Духом Святим, говорить про наші з вами часи. Тоді часи були нелегкі, але говорить про наші часи. Послухайте, що каже: «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи». Про наші часи. І в чому проблема? Проблема в тому, що нема що їсти, чи щось одягнути, чи десь жити. Ні, проблема далі він малює 18 етичних спотворень. Тяжко. Чому в цьому світі людям тяжко жити? Тому що вони морально, в характері своєму, вони розложені. І тому тяжко. Але що говорить Слово Боже про нас, християн? Про нас, християн. От Господь нас спасає, правда? От для чого Він нас спасає? Думали ви, для чого Він нас спасає? Ну, банальна відповідь, звісно, для неба, для Царства Божого. Але для чого Він нас спасає на цій землі? Позвольте сказати сьогодні два моменти по цьому поводу. Бог нас спасає на цій землі для того, щоб ми щось для Нього тут зробили. Коли ми спасаємося, Він нас зразу на небо не забирає, а залишає ще на землі. Для чого? Перше, для того, щоб ми щось для Нього зробили. І я радий, що сьогодні нам показують цю молодь, ці відео, це фото про те, як вони з'їздили. Це благословіння. У мене вчора трапився такий момент в 5 ранку, коли, можливо, багато хто з нас ще спав. Я зустрів одного молодого чоловіка, питаю: «Що ти робиш?» Він каже: «Я пишу повідомлення в групу християнську». «І що ти там пишеш?» Каже: «От тільки щено я їхав, і мені прийшло повідомлення з України, що спонтанно хочуть організувати табір в одному містечку.
і питають мене, чи я можу якось підтримати матеріально. Він каже, мені така думка прийшла, чому я не можу на наше спілкування, де ми спілкуємося в цій групі, сказати, може хтось відгукнеться. І до вечора відгукнулось біля десяти чоловік, які готові підтримувати. Я хочу вам сказати, друзі мої, що в Україні зараз непростий час, і я зустрічався з замісником обласного просвітера на цьому тижні. Він розказує, що в Україні є церкви, які йдуть в мінус звіт в кінці року, і там мінус 10, мінус 8, і це на рівні області. Це не так просто. І воно якби так трошечки неприємно про це говорити, але це є факт. Але ми кожен рік бували в Україні, ми бували в десятках таборах, ми бачили, що то робиться, і це діло продовжиться. То я от в своїй позиції бачу, що ця праця з дітьми – це довгосрочна перспектива. І нам треба вкладувати в дітей. Тому що Христос каже, ви не трудилися, а ви війшли в цю працю. Можливо, оця група, яка там була в Україні, вона не пожне того, що вони сіяли. Може, інші пожнуть, але ми робимо з вами одну справу. Слава Богу! Це не наш бізнес, це не моя справа, це справа Божа. І ми вкладаємо свою, як то кажуть, лепту, якусь долю в общу справу Божу. І з часом Дух Святий це зробить. Досить важливо, щоб ми були вірні. Я дивуюся, молодий хлопець, в 5 ранку, йому Господь положив, давай, організуй, спонтанно. І ви знаєте, що це вийшло діло, і буде духовний плід. На цю тему я чув у Львові такий момент від наших братів-баптистів. Старший пресвітер свідкував про те, що біля їх дому молитви жила одна сім'я 20 з лишнім років у Львові, біля дому молитви. І вони поміняли житло і переїхали на другий кінець Львова. І там люди їм засвідчили, і вони покались, і приїхали в той дім молитви, з яким рядом вони жили 20 з лишнім років. І цей просвітер каже, і служить, каже, ну як так може бути? А путі Господні неслідимі. Розумієте? Це робить Господь. Наше діло – бути вірними, відгукнутися. Можливо, вас спонтанно хтось запросить, давай поучаствуй, молитовно, фінансово, не знаю, фізично. Як важливо зрозуміти, що ми робимо обще діло. Господь нас тут залишив, щоб ми для нього щось зробили. 50%. Других 50%. Господь нас залишив на цій землі після покаяння, щоб ми кимось стали. Ким ми повинні стати? Похожими на Ісуса Христа, чи не так? І от цих два моменти досить важливо, що ми повинні щось робити і кимось стати. Якщо людина тільки робить для Бога, і вона забуває формувати свій внутрішній стан, свій характер, то з часом вона вигорає всередині, і вона стає нервовою, вона зривається, тому що вона не думає про свій тил. Повинно бути те, і повинно бути інше. Одна із великих проблем в християнстві, чому ми не можемо багато що зробити, є така проблема, як немовляцтво. Можливо, це не торкається вашої церкви, але ця проблема стара як світ. Два місця Слова Божого в Коринфянам, перший, третій розділ, і Євреям, 5 розділ, описує стан немовлят. Я не буду читати ці місця, але я вам прочитаю ті характеристики, які я собі виписав, Слова Божого, почитав цих два місця Слова Божого. Послухайте, як Біблія характеризує немовлят. На що вони здібні? Вони роблять? Що? В них домінує плоть, вони мають безсилля, в них є неміч, вони заздрять, в них суперечки, в них вчинки світської людини, вони покладають надію свою на свою плоть, вони не здібні чути, слухати, час працює проти них, для них тільки потрібна рідка, проста їжа, Бог тебе любить, все, Бог тебе тільки любить, все, більше нічого не можна сказати. Вони недосвідчені, не здібні розуміти духовних речей, вони не розлічають добро і зло. Оце я взяв із Слова Божого, оце така характеристика. Немовлят, по-русски младенчество.
От такий приклад, якщо ми візьмемо дитячий садочок, і там буде 20 маленьких дітей. Якщо цих 20 маленьких дітей залишити без вихователя на годину часу, скажіть, будь ласка, що там буде? Вже ми мовчимо про питання безпечності. Що там буде? І я думаю, що чим більше зрілих людей, досконалих людей, похожих на Ісуса Христа в церкві, тим більше там буде порядку, тим більше там буде праці, і тим більше буде успіху. Там, де немовляцтво, оці характеристики, де проявляється, там, на превеликий жаль, багато-багато недорозумінь, конфлікт і біди. Але це не все. У християн ще трапляються такі речі, як я би назвав християнські парадокси. І читаю і Слово Божого з Післання до Якова, Яків пише і каже, два таких питання задає по цій темі до кожного із нас. Три, 11 і 12. Яків. Хіба з одного отвору виходить вода солодка і гірка? Хіба може бути, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград, фіги? Два риторичних запитання. Може чи ні? Не може. Друзі мої, а чому це буває в християнському житті? Чого нема в природі, то буває у християн. І деколи невіруючі нам в упрек кажуть, що якщо ваш батько такий, як оці діти, то я не хочу знати ні вашого батька, ні цих дітей. Це серйозний момент. А в чому проблема? А проблема в тому, що людина 20-30 років назад покаялась, ще більше, чи 10 років, і вона духовно не зростає. Кажуть, яблуко від яблуні недалеко падає, а в нашому житті буває, що падає далеко. Чого нема в природі, буває в християнській церкві. І гірка, і солодка разом, і не розумієш, що то робиться. Це ще не все. Пристарілий Ісаак кличе сина і каже, накорми мене. І це його обізвався до нього, і Ісаак каже, голос Якова, а руки Ісаові. Ну як так може бути? Кажеться, одна особистість, а робить одне, говорить інше. Говорить, як Яків, як християнин, а робить, як невіруючий. Говорить, як Христос, а робить, як... Отакі проблеми бувають... Двоєдушність, роздвоєність, лицемірство, такі християнські парадокси. Можливо, у вас це не буває, але так воно в християнстві буває в інших місцях. І ми повинні звернути на це увагу. Яке лікування від немовляцтва? Яке лікування від цих християнських парадоксів, щоб нам не стати камнем, який зашкоджує людям йти до Христа? Яке лікування? Біблія каже, що ми призвані з вами преображатися в образ Ісуса Христа. Це наша з вами ж задача, це наша ціль, яку ставить не пастор, не церква, навіть не в цілому християнство, а цю ціль ставить перед нам сам Бог. Як ми досягаємо цього удосконалення, як ми возростаємо, як ми преображаємося, я хотів би декілька моментів. Перше, що нам допомагає преображатися в образ Ісуса Христа – це Боже Слово. Друге Післання до Тимофія. Я читаю з 3 розділу і 16 віршика слідуючі слова. Нам всі відомі. Друге Післання до Тимофія, 3:16. Усе писання Богом натхнене і корисне для навчання, для докору, до направи, до виховання в праведності. Бог нам дав своє слово, щоб воно нас докоряло, виховувало, навчало. Але це тільки засоби, а тепер дивіться, яка ціль, щоб Божа людина була досконала. Слово Боже повинно працювати різноманітно в нашому житті. І вихід, чи плід, чи результат повинен бути такий, що я повинен бути удосконалюваний. Я повинен зростати, я повинен бути преображений, я повинен інший вид приймати, як Христос. Про одного чоловіка я чув, було свято церковне, і одна християнка підходить, каже, ви знаєте, я такого чоловіка ще не зустрічала.
Приємно чути? Приємно, тому що він похожий на Ісуса Христа. І також я чув в Африці десь такий був приклад, що місіонер приїхав і місцевим людям розказував про Ісуса Христа, малював його, що от він такий, такий. І в кінці вони йому кажуть, слухай, а ми його знаємо. А він каже, та ви мене не зрозуміли, його на землі нема, він на небі. Ні, ми його знаємо. Вони його за руку кажуть, підемо, тобі покажемо. Вони відвезли його в інше місце і кажуть, во він. А оказується, до нього приїхав ще один місіонер. І він себе вів там, як Ісус Христос. Ми дякуємо Богу за Біблію, яку Він нам дав. Ну, друзі мої, якщо ми не слухаємо Слова, якщо ми не читаємо Слова, якщо ми не роздумуємо про Слово, чи можемо ми вийти з стану немовлят? Чи можемо ми вийти з стану цих християнських парадоксів? Це неможливо. Бог нам дав Слово. Воно міняє, воно розбиває скали, воно сильніше, ніж огонь, воно сильніше, ніж мола. Слава Богу! Друге, що Біблія каже, від чого ми можемо преображатися, написано про Ісуса Христа, добавляє вже це Лука із нашого тексту, і каже, написано, коли він молився, то вигляд лиця його преобразився. Молитва. Якось в Україні був такий момент, у нас один такий чоловік цікавий запросив на зібрання своїх співпрацівників. Ну, вони сходили до нього на зібрання з поваги, а після того, як він вийшов на роботу, питає, ну як вам наша церква? Як? І різні, по-різному говорили, а одна жінка каже, ви знаєте, я замітила одну таку деталь. Мені понравилось в вашій церкві, як всі моляться. Він каже, а чому понравилось? Він каже, я була в інших храмах, в інших церквах. Каже, під час молитви хто чим займається? Хто там розмовляє? Хто там на телефоні грає? Це не про нас, правда? Хто смс-и посилає? Хто... Каже, а у вашій церкві я очі підняла. Я дивлюся, всі так щиро моляться. Ніхто ні на кого не звертає уваги. І каже, от це мені особливо вразило. І Біблія каже про Савла. Да? Він тепер молиться. Сестри, брати, нам повинно навчитися так молитися, щоб не тільки наше уста, наше серце. І якщо йде молитва, я не знаю, чи на похороні, чи на свадьбі, це неправильно під час молитви розмовляти. Бути зайнятим чимось іншим. Це неправильно. Хай Бог поможе нам, щоб ми преображали. Господь, я хочу преображатися. А чому людина преображається? А тому, що коли Мойсей був на горі, то від спілкування з Богом, що він получив. Він получив, що лице його сіяє. І зверніть увагу, він про це не знав. І він цього не замітив. Тому коли ти спілкуєшся з Богом через слово і молитву, то, можливо, ти цього не замічаєш. А інші починають замічати. А що з тобою трапилось? Друзі мої, в цьому світі багато штучного. Багато штучного. Но саме натуральне, саме справжнє, це є Ісус Христос, йому слава. Якщо я з ним спілкуюся, якщо я його переживаю, якщо я його прагну, то люди будуть звертати на мене увагу і казати, слухай, а що то в тебе таке є, що в мене його нема? Люди не штучного хочуть, люди справжнього хочуть, а справжній тільки в Бозі. Поможи нам в цьому, Господь. Біблія каже про це, що ми повинні ще дивитися на славу Господню. Я рахую, що те, що ми сьогодні бачили, це є слава Господня. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню. І змінюємося в той же образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Ми слухаємо про славу Господню, ми бачимо славу Господню. Господь, я відкриваю своє лице, я його не закриваю, я його не повертаю, а я, як в дзеркало дивлюся, щоб щось мені поправити, я так взираю на славу Божу. І коли ти переживаєш славу Божу, то написано, ти переходиш від слави в славу. Алілуя! І це не фізичне, це не просто інтелектуальне, написано, як від Господнього Духа. Ми дивимося на начальника і звершителя нашого віри, і ми преображаємося в той же образ. Біблія каже, що в нас повинні бути стосунки з Духом Святим, тому що плід Духа, любов, радість, мир та інші якості, то приходять від Духа Святого, коли мають
спілкування, віруючі люди з Духом Святим, народжується плод. Ви знаєте, ці характеристики є у світських людей, але це плід їх менталітету, це плід їх характеру, це вони можуть мати і любов, і мир, і довготерпіння, і все інше. Але є велика різниця, коли народжується від Духа Святого. Це то, що народжується від Духа, є Дух. І воно не має обмеження, воно переходить в вічність. Це наш характер, плід Духа. Тому ми залежні від Духа Святого. Ми повинні кликати Його, призивати в наше життя. І, напевно, останнє, що я хотів би перелічити, що допомагає нам на дорозі преображення, це наше спілкування один з одним. Це наше спілкування один з одним. Післання до євреїв, я зачитаю 10 розділ і всього-навсього один віршик 24. І уважаємо один за одним для заохоти до любові, до добрих вчинків. Чому ми тут збираємося сьогодні? Чому ми збираємося в інших місцях? Тому що ми хочемо не розвращати один одного, не говорити щось погане в адрес один одного, а ми хочемо заохочувати, піднімати, підбадьорювати, вдохновити, вилити благодать на свого сусіда, на свого близького. Тому Біблія каже, ми преображаємося навіть від того, що ми маємо духовну спільноту один з одним. Одного разу я був в місті Луцьк, в його околицях. Я посітив одну багатодітну сім'ю і в них заночував. А зранку мені треба було їхати на другий кінець Луцька. Хто знає, є таке село Рованці, там в мене родичі. І я встав, і там багато дітей, і я не зміг ні помолитися, ні почитати, і в мене день трошки нездало почався. І я такий, як трошки незадоволений, виїхав до своїх родичів. Приїхав до своїх родичів, провідав їх і кажу, я вже буду збиратися, мені треба їхати назад. От. А вони мені кажуть, ти почекай, тут у нас працює один чоловік, і він тебе підвезе туди на автостанцію. Я кажу, мені неудобно. Чужий чоловік, він буде за мене там. Ні, почекай, все. Ну, я послухався, я почекав його. І от ми сіли, я його раніше не знав, він мене не знає, хто я, але ми знаємо, що ми віруючі. І він мене підвозить пару кілометрів, і на перехресті я йому кажу, зупиніться, будь ласка, тут, тому що я далі йду пішки, а ви і так для мене зробили добре діло. А він мені відповідає. Він каже, знаєш що, брате, за мене Ісус Христос висів на цвяхах 6 годин, і йому було не тяжко. А мені проїхати пару кілометрів, щоб підвести тебе, і ти кажеш, що мені тяжко, тим більше, що машина везе. Цей день, який я почав досить погано, він для мене перетворився один із найкращих, вже пройшло більш 25 років. Якби я цього брата зустрів, я би його, напевно, не впізнав. Але для мене він в той день був як Ісус Христос. Коли я їхав вже додому, то, кажеться, я вже не їхав в автобусі, а я такий якось летів. Бог заговорив зі мною. Сестри, брати, наша з вами ціль – бути ми похожі на Ісуса Христа. Не більше і не менше. І закінчую перед молитвами цим чудовим псалмом, який ми часто співали. «Красота Ісуса, світись во мені». Чистота и любовь, проявись вполне. Дух любви и огня, оживи и меня, чтобы образ Иисуса сиял во мне. Пусть увидят во мне красоту Христа, всю Его чистоту и любовь всегда. О, Дух Божий, приди, все во мне измени. Пусть увидят во мне красоту Христа. Аминь. Помолимся. Thank you.
Вічний Господь, від церкви, від Твоїх дітей прийми хвалу, славу, поклін в небо. Ми дякуємо Тобі за привілей, що ми серед Твого народу. Ми дякуємо Тобі, що вуха наші слухають Слово Твоє, і ми маємо спільність з Тобою, з Триєдиним Богом. Ми дякуємо Тобі. Сьогодні ми славимо Тебе за те, що Ти говориш до нас через Слово. Ми дякуємо Тобі, Господь, за місіонерів, які вернулися. Ми молимо Тебе, Господь, що їх ця сівба, хай вона буде полита дощом благодаті, щоб в цих маленьких серцях запанував Твій мир, Твоя любов, народження згори, зустріч з Тобою, Господь, ми молимо, благослови Східну Україну, благослови, щоб там були великі церкви, щоб через це обновлення в Україну приходило, через народження згори, через вірність святих Твоїх, в ім'я Ісуса. Вічний Бог, ми також просимо на лічному рівні, щоб Ти нас простив, коли ми могли прийняти рішення для того, щоб виконати волю Твою і цього не зробили. Прости нас за це, великий Господь. Прости нас за те, що ми деколи, можливо, були камнем соблазном для довколишніх людей. Прости нас за це, Боже. І ми сьогодні хочемо прийняти рішення для того, щоб цьому світу, де би ми не були, являти Тебе. І тому поможи нам через Своє Слово, молитву, спілкування Духа Святого преображатися з дня на день, щоб ми переходили від слави в славу, від сили в силу. Господи, щоб від віри в віру, щоб Ти був возвеличений в ім'я Ісуса Христа. Господи Ісусе, ми хочемо являти Тебе в наших сім'ях, в наших церквах, на наших роботах, на навчанні. Тебе поможи, вічний Господь, на дорозі. Поможи, вічний Господь. Ми благословляємо один одного. І дякуємо Тобі за те, що Ти нас залишивши на цій землі, для того, щоб ми щось зробили і преобразились в образ Твій святий. Ми поклоняємося Тобі, ми величаємо Тебе і віддаємо тільки Тобі всю честь, всю славу і весь поклін в ім'я Триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.